о незаконном возбуждении уголовного дела против бывшего главы Госфининспекции Николая Гордиенко, заявил сегодня народный депутат Сергей Каплин. По его словам, преследование бывшего чиновника связано с обнародованием результатов проверки компании «Укрпочта», в результате которой были выявлены нарушения на сумму более чем 100 миллионов гривен. Николай Гордиенко и Сергей Каплин убеждены в том, что уголовное дело заведено в интересах партии «Народный фронт», лидер которой Арсений Яценюк занимал пост премьер-министра в тот период, когда на «Укрпочте» были осуществлены колоссальные растраты. Мы проводили ревізії по державних підприємствах і держмонополіях. В результаті практично десь за рік було виявлено 7 мільярдів 600 мільйонів збитків. Це кримінальне провадження для того, щоб знову мене за щось там притягнути, можливо, щось підкинуть, щось все, щоб мати мене на прив'язі таким чином. Це пов'язую з тим, що я думаю, що все-таки наближаються вибори. От, враховуючи те, що в Народного фронту рейтинг він практично нульовий, яким чином треба відбілюватись від цього питання? Я звернувся до генерального прокурора з тим, щоб він зупинив свого першого заступника, який, до речі, курує слідчі питання, прибрати руки від Гордієнка, людина, яка вперше за всю історію України за 27 років зробила таку гучну заяву і передала слідчим органам, Генеральній прокуратурі матеріали на фактично на той момент першу особу держави, на Яценюка. В разі затримання Гордієнка готові організувати справжній майдан під стінами Генеральної прокуратури і готові апелювати до політичних еліт країни і до президента з вимогою навести порядок в цих питаннях.